Пані посол, від імені уряду України я хотів би вам передати слова співчуття і підтримки. Підтримки всьому французькому народу. Світ змінився, і ми очікуємо на дуже жорстку і чітку реакцію Великої Двадцятки у боротьбі з тероризмом. І Україна разом з французьким народом знає, що таке тероризм і що таке агресія. І що таке терористичні і диктаторські режими. І тому нас не залякати. І Україна, як частина великої європейської спільноти, зробить все для того, щоб ті, хто вчиняють такі акти, були покарані. І ми сильні тільки тоді, коли ми єдині. А ми є єдині.